Вахтанг Кіп'яні. Перш за все, відомий як історик. Історик в первинному значенні цього слова як дослідник, також історик-журналіст, історик-телеведучий, історик-блогер і упорядник книжок історик. І багато хто його також знає як уже не історика, але людина, яка захоплюється птахами, він орнітолог. Якщо шукати матеріали про нього, то можна натрапити на те, чого не очікував, що, наприклад, в якомусь там районі Києва помічено нову пташку. Ось. І це його теж дуже багатогранна така іпостась. Ось. А сьогодні ми будемо говорити з Вахтангом Кіп'яні, перш за все, як письменником, оскільки цього року вийшла 2019 року доробок про Василя Стуса, який вже про себе багато де заявив. І сьогодні ми продовжимо досліджувати це ваше дітище. Дякую дуже за запрошення. Чесно кажучи, після подій 2014 року я вперше в цій будівлі. І дякую за запрошення. Це вже третя, здається, київська презентація. І кожен раз людей багато. Очевидно, що тема сама по собі невмируща і притягує як магніт багатьох людей різного віку, різного соціального статусу і різних зацікавлень. Ця книга є, вона називається «Справа Василя Стуса» і присвячена 5 рокам життя українського поета від моменту його другого арешту у 80-му році. Тут на обкладинці є дати 13 травня 80-го ця справа була почата і до смерті Стуса 4 вересня 85-го року. Ну і деякі матеріали цієї книги стосуються його реабілітації вже в 90-му році, але ще радянською Україною. І друга частина – це є посмертні кола по воді, це так звана Нобелівська історія Стуса. І свого часу журналісти, знаєте, часто звинувачуються в тому, що вони пишуть замовні статті, то я можу сказати, що це замовна стаття. Мені замовила родина Стуса. Свого часу дали велику пачку документів і сказали, що треба розібратися, що це було, оця Нобелівська інтрига. І результатом став текст під назвою «Стус і Нобель», він є в цій книжці. І зрештою його можна так само, але в іншій трошки іпостасі прочитати в інтернеті. І все, що стосується останніх 5 років життя Стуса, в цій книзі є. Всі головні ключові особи слідства, суду, табірного періоду, ті люди, контакти, або хто його захищав, або кого він захищав. Не забуваємо, що Стус не тільки поет, але й правозахисник. Тобто всі 5 років останні і, на мій погляд, найважливіші роки життя Стуса в цій книзі є. Отже, книга не претендує на всеохопність, вона взагалі не розглядає питання його становлення, його першого терміну і першого табірного ув'язнення. Трошечки зачіпає заслання, це теж такий дуже трагічний період життя Василя Стуса. Ну і зрештою вона ніяк не зачіпає поезію. Якби я взявся впорядкувати першу справу, це поетична справа. Тобто в 72-му році Стуса фактично судили як поета. В 80-му році Стуса судять як українця. Тобто в цьому є різниця в цих справах. А я, власне, хотів, ну, всеохопно Стуса неможливо вмістити в одну книгу якусь, але принаймні саму книгу ми можемо сьогодні проговорити і висвітлити з самих початків, з витоків. Мені цікаво, я читав ваш якийсь давній блог, де ви казали, що вперше про Стуса дізналися ще студентом, виходить, що 30 років тому якраз. І мені цікаво, що вас зацікавило, що вас побудило до цієї книги. Зацікавлення його постаттю, і ви до цього йшли. Чи, можливо, ваша професія, бо ви за фахом своїм першим, я маю на увазі, вчитель історії і правознавства, і Стус якраз теж, правознавець. І, можливо, це було в полі ваших інтересів, і так принагідно ви до того дійшли. Колись мій старший товариш, колишній табірний товариш, Стуса Василь Овсієнко дуже алегорично розповів про те, як він потрапив в тюрму. Коли в 72-му році посадили тут в Києві під час так званого, і не тільки в Києві, так званого покосу, то він разом зі своїми тоді старшими товаришами, викладачами Бронюком і Лісовим встиг як ніби сісти в останній вагон, який їхав в Мордовію. От мені в 89-му році пощастило, можливо, зачепитися так само в останній вагон, який супроводжував повернення колишніх поліцейків в українську дійсність. Я бачив, як вони поверталися, я бачив перші мітинги, на яких вони виступали.
Тоді була самовидавна преса, вони друкували свої перші статті після 20, 30, 40 років мовчання, а деякі взагалі ніколи, як Лук'янов, по приміру, не друкувалися, або про них навіть не друкував в радянській пресі. Тому, відповідно, знайомство з цими людьми от через фігуру Овсієнка, на Михайла Гореня, на Вячеслава Чорновола, на Левка Лук'яненка, на Степана Хмару, на Михайлу Коцюбинську і на ще багато достойних людей відкрило мені цілий світ. Я тоді не збирався бути журналістом, я справді вчився на історичному факультеті. І, зрештою, я істориком став так само під впливом цих так званих перебудовчих подій. В принципі, я збирався бути біологом. І я готувався до Київського університету, але в один з вечорів, коли тоді була дуже популярна московська програма «Взгляд» на першому з двох, здається, тоді телеканалів, там був студент Московського історико-архівного інституту Юрасов, речі цікаво, що з ним сталося далі, але він студентом потрапив в найпопулярнішу програму радянського телебачення, і він розповів якісь абсолютно страшні цифри про сталінські репресії, там, про маршалів, комкорів, комбрігів. І мене це страшенно вразило, я зрозумів, що пташки почекають, бо тут відкривається вікно можливостей дослідження цих чорних плям недавньої минулої. В моїй родині, як це приємно і прикметно і дивно, в моїй родині репресованих не було, якщо говорити про близьке коло. Тобто якісь там двоюрідні, троюрідні дядьки моєї бабусі, наприклад, були розстріляні, але в близькому колі ніяких репресій не було. І тому для мене це була абсолютно нова сторінка історії. І от фактично за кілька місяців я почав багато читати, більше історичної, там, якоїсь публіцистичної літератури, ніж науково-популярної про біологію чи біологічної літератури, і переключився на на потребу чи бажання вчитися на ситуації. І от в такий спосіб обрав. В той час Туса я не міг знати, бо перша стаття про нього вийшла в підцензурній радянській пресі у 88-му році. Газета «Літературна Україна» — це була стаття Миколи Жулинського з доволі такими, ну, зараз би сказали, неоднозначними коментарями. Тобто вона не була ще таким панегіриком. Тобто це була спроба, з одного боку, відкрити заборонену постать, а з другого вказати на якісь там його помилки, якісь там читання. Ну, тобто цілком радянська публікація. А вже в 89-му, напередодні повернення Василя Стуса з мерзлоти Уралу, з Кучина, з землі, в самовидавній пресі з'явилися публікації, і от вони мене зачепили, бо це дуже близько було. Оце, як зараз 19-й рік, згадайте події 15-го, приміром, як це близько. І отак близько була смерть Стуса. Я взагалі нічого не знав про поезію, і зараз я в жодний спосіб не можу себе оцінювати як знавець, зокрема, Стусової поезії. Але життя людини, яка жила от-от близько до нас 4 роки, коли ми про 37-й дізнаємось правду, ну це якось страшно, але ну, це давно. Це ще моя мама не народилась. Але от коли ти бачиш 85-й, і ця людина могла стояти тут, тут перші мітинги були під поштампом у 88-му році. Був зелений паркан після падіння портіку, і тут і мітинги, гайд-парки. Він міг бути, як Хмара приходив сюди, чи Овсієнко, чи Оксана Мешко, приходити сюди на площу. І це було дуже близько, а його вже не було. Тому Стус був такою відкладеною фігурою, мені здавалося, що до нього треба буде прийти. І вже в середині 90-х років, разом знову ж таки з Василем Васильовичем Овсієнком і з Дмитром Стусом, ми їздили один раз разом, один раз я окремо їздив на Урал, в ту колонію, де загинув Стус. Вже збирав матеріали для газетних публікацій, потім для телевізійних програм. І от, власне, в такий спосіб Стус увійшов в моє життя. А от сам його образ. Спершу ви знали його з публікацій, кажете, з радянських перших теж, але навіть якщо з наших про когось судити, то вони все одно, ну це знайомство на відстані. Тому що радянська преса могла подавати його по одному, друзі, особливо ну, після смерті або після засудження, це вже завжди возвеличення, зрозуміло, і теж один такий рідко науковий, часто патетичний стиль. Ось, а працюючи над ним далі, тим більше ви кажете, що книжка показує його не тільки як громадського діяча, а як, ну, зрозуміло, як творчу людину, але також як і звичайну людину, як друга. Про нього розказують люди, які його знали. От працюючи вже над книжкою про нього, чи якось змінилося у вас ставлення і образ Стуса? Тому що всі ми його знаємо, як той, хто пише «Добре, що смерті не боюсь», як незламну людину. Чи так, чи дійсно він, перш за все, такий? Якщо вирвати з контексту
фігуру Стуса з його життя і тільки залишити оцей період 80-85, то, звичайно, Стус – це найбільш героїчна фігура українського життя того часу. Є маса людей, і я, зокрема, взагалі ставлюсь до історичної фігури не як до героїв, в тому сенсі, що герої взагалі не мають жодних там плямочок там, чи рисочок на собі. Але в цей час, фактично, до Стуса нема, скажімо так, якісь критичні підходи застосувати, тому що він в цей період вже знаходиться як натягнута струна в такому стані, коли чорне і біле – це були два кольори, які він знав, мені так здається. Хоча, якщо б ми, наприклад, взяли справу 72-го року, то там є один епізод, мені було б цікаво, якби була якась така дискусія істориків літератури і просто істориків щодо того, як оцінювати цей момент. Я його зараз опишу. Навіть в цьому фільмі, який зараз вийшов заборонений, там Стус виглядає там, з перших кадрів і до останнього таким справжнім героєм, якого не було ні сумнівів, ні компромісів, ні слова російською мовою, ну, тобто отакий. В Інституті літератури в фондах лежить дуже смішний документ. Це пояснювальна записка Стуса кінця 60-х років. Люди, з яким зараз 45+, цього залі мене підтримують, пам'ятаєте, були по вівторках політінформації. І от Стус якось пропустив цю обов'язкову політінформацію на підприємстві, де він тоді працював, і він мусив написати пояснювальну записку, чому ж він пропустив її. І це було написано російською мовою, очевидно, 68 рік, вже після його вже статусу професійного колишнього літератора і так далі. І він пише російською мовою, такому глузивому тоні, але так напрочити серйозно, що він просить там ніби вибачення, що він запізнився, не був у зубного лікаря. От. І це виглядає, як дитина в 5 класі пише пояснення, чому він запізнився на перший урок. Тобто він, ну от ви хочете від мене мати, ну не прийшов я на вашу політформату, ну матимете оцей папірець, який для нього не становив жодної цінності, хоча, зрештою, слава Богу, хтось його зберіг, оцей клаптик, і він є в фонді Стуса разом з його віршами, разом з його текстом Ставрового Зошита, останнім текстом, я про нього скажу. От в 72-му році в справі Стуса був документ, і він кегібістами був вкладений в справу Стуса 80-го року, який для мене є дуже контроверсійний. Хотілося б ще скажу, почути різні думки з цього приводу. Він на вимогу слідчого пише пояснювальну записку щодо обставин виникнення на Заході тексту, який називався поетичною збіркою «Зимові дерева». Він тут є, картинка є на останній сторінці. Це є всі чотири книги, перші чотири книги Стуса, жодного з яких він фактично не народив. Вони народжувалися поза ним або в діаспорі за життя, або в діаспорі посмертно. І от ця книжка «Зимові дерева», вона вийшла формально написана в Брюсселі, це неправда, вона насправді вийшла в Лондоні у Бандерівському видавництві, в видавництві ОУН-Б. І от його під час слідства просять чи вимагають від нього пояснити, яким чином ці бандерівські от друкарі там, чи видавці отримали його документ і як він до цього ставиться. І Стус пише документ, він є в цьому томі, що він, в принципі, засуджує цих бандерівських верховодів, які без дозволу взяли його книгу, а він радянський літератор, націоналізм мені чужд. Ну, практично він говорить ті слова, які можна трактувати, що він, пристосовується до умов. Ви хочете мати від мене? Ну, я принаймні так оцінюю, це найбільш проста, я думаю, часто найпростіша версія є правильними. Ну, тобто він говорить те, що вони хочуть почути. Хоча, очевидно, люди, які от знали Стуса і взагалі знають поетів, і тут тобто, теж є люди, які пишуть вірші, бажання побачити першу книжку, це, напевно, більше, ніж бажання побачити першу дитину. У поетів це, напевно, майже так. І тому він, можливо, тримаючи в руках цей бандерівський продукт або з його віршами, виданими вперше в одній книжці, а не на машинописному листку самвидаву, він все одно пише цей документ. Він показує, ну, напевно, або принаймні пробує обдурити чи там обійти стороною скелю, яка перед ним стоїть, скелю системи КГБ. Це було в 72-му році. У 80-му році ви взагалі в справі Стуса навіть натяків на подібну поведінку не знайдете. Тобто між 72-м і 80-м в житті Стуса сталися такі події, які, на мій погляд, докорінно його змінили. Тобто, принаймні, не в його суті, єстві, яке є кожного, і яке знає, напевно, сама людина, і може найближче коло, а в тому, як він себе поводив під час слідства, суду і під час табірного ув'язнення.
таке враження, що та людина, яка дозволила собі засудити бандерівських верховодів у 72-му, мотиви, ще раз кажу, треба досліджувати окремо, і той, та людина, яка на сотнях сторінок справи, а це 6 томів кримінальної справи, відповідає односкладно. Ваше питання мені зрозуміло, відповідати відмовляюсь. І отак, від сотні, або може навіть тисячі питань, які стояли, він жодного разу не перейшов на мову пояснень, виправдань, залучення якихось людей, які могли б пом'якшити його ситуацію. Там навіть є такий один момент, в справі фігурують кілька людей, Левко Лук'яненко, Микола Горбик, ну і Василь Овсієнко. І в якийсь момент Стус все-таки ламає свою позицію не говорити зі слідством, і він просить привезти з Уралу, ні, чи з Мордовії, привезти Овсієнка, який може бути свідком, що свідок, якого слідство залучило, бреше. Бо ми були, ну, він кримінальник, ну, кримінальнику сказали, там, дамо, може, там, условно, срочне. Ну, тобто, людина обріхує Стуса. І в нього немає іншого аргументу, щоб покликати людину, яка теж сиділа в камері і була свідком, що Стус цього не говорив. Ну, бо це зовсім вже якісь на голову не налазять речі. І потім, буквально через кілька там моментів, Стус відмовляється від цього наміру, каже, я не хочу ставити людину, тобто Овсієнка, в незручне етичне становище. Бо не знаючи попередню політику, ніхто ж не знає, як він себе поводить, що він говорить, що він не говорить. Людина може, ну, просто виправдовуючи Стуса, ну, не допомогти, а це очевидно, не допомогла жодна людина в цій ситуації, але отримав би свої додаткові 3-5 років, ну, за те, що він скаже. Тобто Стус відмовляється від цього наміру і каже, я скасовую прохання, клопотання про приїзд до Овсієнка. Це до того, що ця справа показує Стуса, який називає біле білим, чорним чорним, от в тому, абсолютно, я б сказав, кінематографічному, героїчному образі, який ми собі в більшості своєму про нього і уявляємо. Він називає систему КГБ, систему КПСС фашистською. Насправді це в підзаписі, це друкарка КГБ, там на сотнях чи десятках сторінок друкує, оскільки, напевно, гіршого слова сказати в стані 80-х років просто не було. Тоді ніхто не знав, що можна використовувати в таких установах ненормативну лексику, або називати там речі якось жорсткіше. Можливо, ненормативна лексика все одно не була б настільки образливою. Так, от він вважав, що слово фашистське – це є найстрашніше. І ваша система фашистська. І профспілки – це фашистська організація. Ну, тобто, от фактично все крутиться от слово цього гострого і, ну, такого вже від безсилості слова. І от він абсолютно героїчна фігура, якого вже нема сумнівів, який рухається вже в тому коридорі можливостей дуже вузькому між небажанням, огидою, зневагою до слідства. Він їх зневажає до слідчих, до прокурора, до адвоката, до всіх. Єдиного, кого він, напевно, хоче бачити, це кількох свідків, які насправді були його друзями і адвокатами в цьому процесі, про них теж треба буде трохи далі сказати. І очевидно, що він чекає на зустріч в залі суду зі своєю дружиною, яку любить, Валентиною Попелюх. І, зрештою, це дуже вузьке коло людей, хто насправді в якийсь спосіб йому потрібні. Він багато сказав гострих слів, навіть не щодо себе, а щодо іншого. Богдан Горинь назвав свою книжку про українських дисидентів не тільки про себе. Це дуже гарна формула, яка дозволяє, розповідаючи, ну, про минуле, про своє минуле, казати не тільки про себе. Та, не тільки про себе. От Стус в усіх своїх, ну, багатьох своїх клопотаннях і заявах, він не тільки про себе. Наприклад, в цей час судять поета і музиканта Миколу Горбеля. Він з нами ще живе, він прекрасно був. І поет, є поет. Я з Кошколю. Добре. От, він прекрасний поет, і потім в часи Незалежної України був політиком, був депутатом Верховної Ради. Так от його в кінці, ну, 70-х років обвинувачують в спробі зґвалтування. От уявіть собі, коли більшості дисидентів давали статті оцю антирадянської агітації та пропаганда, але частині людей в кінці 79-го, початку 80-го дають найогідніші статті. От двоє, Горбаль і Чорновіл, отримують спробу зґвалтування. Ярослав Лесів, майбутній греко-католицький священик і поет, отримує поширення наркотичних речовин. Один отримує навмисне зараження венеричною хворобою.
Олекса Тихий отримує зберігання зброї, що означає кримінальну статтю. А зброя – це гвинтівка, вбудована в сільську хату ще в часи так званої громадянської війни. Ну, тобто, їм дають, а Василь Бук, Овсєнко, який муху в житті не образив, він відриває гудзики у міліціонерів. А Юрій Литвин, поет, натюкається і нападає на міліцію. Ну, тобто, їм всім дають кримінальні статті. Повстанцю Саранчуку, він з Миколаєва, він 26 років відсидів, зрештою, 26, уявіть. То йому дають, він ростом був невеликого, йому дають статтю, за що він вкрав бетонну штакетину висотою вище, ніж він. Він би її не підняв просто фізично. Але йому дають за це кримінальних 5 чи 7 років. Тобто це огида, і от Стус в міру своїх можливостей захищає деяких з цих людей, розказуючи про те, що це не суд, а судилище, і витрачає цей безцінний час, який міг би там зафіксувати в справі, його позиції, його там погляди, все це залишається поділено навпіл про себе і от про тих людей, про кого він тут думав. Ну, а зміна його позиції, про яку ви кажете, оця рішучість пізніша, зміна цієї тональності у спілкуванні зі системою, то, напевно, просто можна вважати холодна розсудливість. Поки людина ще на волі і поки ще може щось зробити, то треба, мабуть, раціонально є з найменш, тобто найбільш оптичним шляхом, з найменшим шумом і бризками відбутись відписками. Хоч потім це можуть потрактувати якусь там інфантильність чи якусь віктивність, що він от виправдовується. А пізніше вже ми простежимо цю непоступливість, коли вже бачать, що невідворотне покарання. Знаєте, я думаю, що треба ввести в контекст справи і життя Стуса такий період, який тривав пару років, це період заслання. Насправді, ну, вважається, що тюрма це гірше не буває, але от якщо ви будете читати, то на тому якраз дуже багато про це заслання є, то там він перебуває, ну, фактично, на волі. Це район Магадана, це Колима. Він на золотому руднику добуває золото. Знаєте, так, поет Стус добуває золото для мілітаристської політики Радянського Союзу. І от він живе в одному бараці, ну, на вільному фактично утриманні, там звідти нема куди втікати. І він перебуває з людьми, яких можна назвати заробітчанами, бо тоді люди їздили на так звані сєвєра за довгим рублем. От навіть Стус, будучи робітником, міг отримувати 300-400 рублів. Це на той час 3-4 місячні зарплати звичайної людини, от, ну, а там ціни інші. Отже, він, як і багато інших, мусить працювати на радянську владу, але водночас він просто віддає їй час, але думає в цей час про Рільки, про, ну, взагалі про поезію, про переклади, про родину, про Україну. І намагаючись з кимось з його співмешканців по кімнаті, гуртожитку чи бараку говорити, він, ну, він стикається постійно з повним нерозумінням, аж до, ну, такого навіть саркастичного і глузливого тону. «Вася, який ти писатель? У тебе навіть книжки нет». Ну, тобто б'ють ножем у відкриту рану. Ну, ясно, що нема, якщо його з 65-го року не друкували. Але він каже, а в мене вийшла книжка, а про мене заявило Пен-центр. От зараз діє активно Пен-центр, захищав Сенцова, інших політв'язнів, які пишуть, ну і в принципі організація літераторів. Але тоді, в 79-му, він каже людям на Колимі, що я член Пен-центру, вони кажуть, Вася, ти какой-то там дурачок. Ну, тобто, світовий Пен-центр, не наш. Наш тоді ще здається нам. Його ще не було. Ні, були окремі українські політв'язні літератори, яких заочно приймали. В'ячеслав Чорновіл, наприклад, Євген Серстюк, були прийняті заочно в Пен-центр. І от він їм каже, або про міжнародну амністію каже, вони цікають, ну там якісь ЦРУшники. Ну, тобто він говорить з людьми, які, ну, наче слів, слова сказані одними літерами, просто не здатні цих слів зрозуміти. І Стусові цей момент невимовно боляче, що, ну, крім того, що говорити нема, плюс вони на нього стукають. І в якийсь момент він це розуміє, бо виходить стаття в місцевій районній газеті на Колимі, називається «Друзья і враги Василія Стуса». Взагалі дуже правильна форма, я навіть вніс теж на задню сторінку обкладинки. От хто ж друзі, хто ж вороги Стуса. І от, звичайно, зі знаком навпаки, можна прочитати цю статтю, вона теж вміщена тут, коли радянська журналістка провела величезну насправді роботу, опитала масу співв'язнів, співмешканців Стуса, ну і описала, власне, його погляди, ненависть до радянської влади, небажання працювати на соціалізм, небажання отримувати премії від профспілок, бо тоді ж він знову кидає цю фразу, я коли мені дадуть язичок, покину тобі в морду, профспілки фашистської організації. Одним словом, він заробляє собі майбутні роки на тому київському процесі, і частина свідків оцих людей,
які були з ним в тих бараках на роботі, приїздять до Києва давати свідчення в справі Скоса. Тобто радянська влада їх привозить аж з Килими. І треба сказати, що в ситуації, коли КГБ, очевидно, вимагало сказати правду, яка їм була потрібна, знайшлися люди, і вони є теж, які займають таку нейтральну, ухильну позицію. Я особисто не чув від Скоса антирадянських. Так, норму він відпрацьовував, так він сторонився колективу, але він постійно читав. Тобто людина знаходить якісь слова, які не штовхають її в пекло. Стус колись на одного свого наглядача, трошки пізніше в таборі, сказав, він, звичайно, буде в пеклі, але так трошечки ближче до стіночки. Тобто не в центрі, а так ось. Тобто ці деякі люди, там вони не в пекло потраплять. Бо вони в ситуації, коли від них чекають засудити, вони просто кажуть нейтральні слова про Стуса. В ситуації 78-9 року, 80-го, це майже громадянський подвиг, коли тебе привезли, або до тебе прилетів слідчий з КГБ з Києва, а ти не засуджуєш, не солідаризуєшся. А там було дуже багато таких людей, які там казали, я його ще тоді хотів морду дати. Вася, ти не любиш Совєтський Союз, не любиш Совєтський строй. От в такому дусі вони демонстрували свій такий суперрадянський патріотизм. І очевидно, що ці обставини заслання, на мій погляд, треба розглядати як такі, які його позбавили, можливо, решті ілюзій щодо того, що щодо простого народу. Там, тут не йдеться про росіян чи не росіян, бо там значна частина – це є українці. Отих заробітчан на сіверу, на сіверах, вони українці. Причому деякі з них, наприклад, полтавчани там, чи кияни, говорять в КГБ українською мовою, дають свідчення українською. А є один мешканець міста Львова, який там тільки рік чи два живе на півночі, каже, я буду говорити по-русски, мені так удобніше. Це теж момент переходу взагалі в іншу націю, в інший стан. І бачачи це, я думаю, що Стус внутрішньо радикалізувався, він розумів, що Україна чи Радянський Союз не будуть навіть Польщею. І через кілька років він пише цей свій останній текст, в якому він пише гірку фразу «Я хотів би бути поляком». Не тому, що в нього там якісь корені, їх не було, а тому, що в той час, це початок 80-х, Польща змогла знайти в собі мільйон кадрових членів для руху «Солідарності». Тобто мільйон поляків вступили до профспілкової організації антикомуністичного спрямування. Якщо згадати Гельсінську групу, це не єдина група, але найбільша. 41 член. Тобто на всю Україну. Як казав Стус, мав у нас малесеньке щупто. Оце якраз, мені здається, оцей народ, простий народ, і на якого часто політики моляться, його тоді переконав, що справа маленької щупти, тримати планку і захищати гідність і честь народу. Але бачите, очевидно, він, як і більшість людей, не могли собі уявити, що він всього-навсього там, коли він помер, що 5,5 років не дожив до розпаду Радянського Союзу. Тобто можна зазирати Польщі, але не як головна мета, заради якої власне він хотів бачити багато великий протестний рух і багато членів Гельсінської групи. Головна мета сталася доволі швидко. Але питання, чи було для Стуса, я не готовий сказати, навіть з цієї книги це не виходить. Чи з метою життя Стуса була незалежна Україна? От мені здається, що ми просто себе обдурюємо, коли переносимо свої уявлення про те, що мали бажати там шістдесятники або дисиденти. Були люди в Русі опору, які взагалі не признавали слово дисидент. От був Іван Андрійович Гель, він заперечував завжди, що він дисидент. І казав, я націоналіст. І там або Зиновій Красівський, я не дисидент, я націоналіст. А В'ячеслав Чорновіл казав, що він не знає слова дисидент, знає тільки відсидент і досидент. Так, це правда. От я думаю, що якраз думаючи про цих людей, треба зрозуміти, що творчі початки, тобто бажання творити, бути вільним, не приховувати зміст там, своїх листів або там говорити те, що думаєш, для них було, мені так здається, важливіше, ніж просто задекларувати мету незалежна Україна, як концепт, який фактично тоді не існував. Ні на документальному рівні українська Гельсінська група не розглядає, наприклад, цю тему взагалі. Ця ідея взагалі з'являється тільки фактично в 89-му році.
але можливо вона просто не була опублічена, не була зафіксована письмово, бо це було десь на рівні з тим, що звинуватити у фашизмі, заявити про якусь незалежність Республіки Радянського Союзу. Можливо, через це вона не настільки розголошувалася. Це одна з відповідей, вона правильна. Але, наприклад, в 61-му році Лук'яненко з Кандибою і там ще з трьома людьми пишуть проєкт програми Української робітничої селянської спілки, де тема референдуму і незалежності України ставиться як програма. Ну, мусить ж бути окремі сміливці. Безумовно. Тобто, фактично були люди, був Український національний фронт, які фактично ставили ідею не просто незалежності, а відновлення, скажімо так, української держави зразка 41-го року, тобто Бандерівської держави, а це 65-й рік. Тобто вони от, були такі люди. Тому просто не треба всіх Дзюбу і Красівського, Лук'яненка і Сверстюка, там, Овсієнка і Малінковича, всіх звалювати в один котел. Це дуже різні люди, які, до речі, в мирному житті часто між собою не спілкувалися. І вже в незалежні часи не мали нічого спільного на етичному, політичному, якому завгодно рівні. Тому треба досліджувати і вивчати не взагалі рух, а от конкретних людей, хоча взагалі теж чудно, якісь узагальнені потрібні. От Стус, на мій погляд, одна з найбільш цілісних і цікавих фігур. І той, хто любить поезію, знайде Стуса поета, а той, хто шукає людину, знайде людину. От мені це книга про людину, тобто не про поета. Тут про поезію там через кому згадується кілька разів. А це дуже цікаво в контексті формату книжки. Ми якраз, щоб уцікавити трохи наш захід, наш час, будемо змінювати підтеми зустрічі. Хто прочитав цю книжку або читав, почав читати? Є кілька людей. Гальорка. Читає Гальорка. Ага. Ті, хто... Я її теж гортав лише, зачитуючи окремі місця. І я побачив, що це фактично книжка-документ. Це книжка-цитат, книжка витягів з судових процесів. І при цьому є моя знайома, яка її прочитала. Я не вважаю, що ця знайома, перш за все, там, ну, не спадає на думку, що вона особливо там аналітичного складу розуму, чи що вона якоюсь науковою діяльністю могла б займатися. Я думаю, більшість книг, які вона читає, це художні книжки, але вона сказала, що їй дуже сподобалася ця книжка, хоча вона товста, і це є книжка документів, архівів. Як вам вдалося вибудувати з старих архівних папірців книжку, яка легко читається і подобається відразу дівчатам? Ну, якщо це так. Я правда куплю цю ідею у вас. Я буду всі розповідати, я буду як Макс Кідрук чи Андрій Любка працювати за аудиторією інакше. Після того, як вичерпається теперішній хайп, про який ми ще поговоримо, треба буде чимось підтримати. Я скажу, що звичайно, я про таке не думав. Це великий комплімент, якщо знайшлись люди, які вважають, що ці 600 сторінок документів це легке чтиво, тому що не цікаве. Нічого важчого за каменюча радянського новоязу, яким оцим канцеляриту, яким написано ці документи, чи російською, чи українською мовою, от важко собі уявити. Моє завдання і завдання редактора Галини Сололуб, яка в Харкові працює в видавництві «ВАД», з якою ми онлайн вели, тобто її робота в цьому сенсі теж неоціненна, вели роботу над зменшенням 6 томів в один том, власне, була з одного боку показати структуру самої справи, бо це книга називається «Справа» і в алегоричному сенсі «Справа Стуса», але фактично ми продаємо документи КГБ, тобто 90% книги – це є документи, тобто це справа в самому прямому сенсі цього слова. І було питання, чи різати всередині документи. Знаєте, можна з 6 томів було зробити навіть цікавіше чтиво, бо я тоді нарізав документи, і воно було ще дрібніше, бо зараз всі кліпи з будь-якої сторінки можуть читати. І, ну. Але з другого боку, я би тоді втратив таку ніби ідею, що ця книга потрібна як можливість не йти в архів Служби безпеки, а працювати там, над рефератом, над статтею, над радіопрограмою і так далі, над виступом. От просто як зі справою. Бо 6 томів все-таки це реально багато, і не кожен доїде до Києва, до СБУ, слава поки що там все відкрито. І тоді людина може взяти. Тоді я пішов шляхом просто вибирати найцікавіші або найпоказовіші різного типу документи від там всяких експертиз, вироків до медичних довідок. Там можете подивитись, чим хворів, які там показчики можна порівняти там зі своїми кров'ю, там білі ці червоні тільця і так далі. Тобто все це є. Тобто показати, як будується справа, які там документи з'являються, які там публікації преси, причому і західної через
спецслужби отримані, там, Бандерівська газета з Мюнхена чи Мельниківська газета з Парижа. Ну, тобто, просто щоб побачити, як збиралася така справа. І я доволі намагався делікатно робити, щоб практично не правити, крім очевидних помилок, бо граматична докарка будь-яка, і зараз тоді помиляється, і тому фактично виправлялось тільки це. В деяких випадках я дозволив собі квадратні дужки, там, де треба було розкрити якісь речі, які мені як упоряднику зрозуміли, але зовсім не очевидно будуть зрозуміли через 20 років. Це ваші ставки? Це ставки, їх дуже мало насправді, але вони були потрібні. Коли, наприклад, в листі Стус пише, скажи Льолю і Зенику. Треба знати про кого йти. Ну так, треба розуміти контекст. От, наприклад, вийшла прекрасна книжка «Щоденники Осипа Зінкевича» кілька років тому в Смолоскипі. Неймовірно цікаво. Але хто ці люди, про кого він пише? Пише МКХ. Ну, він забрав з собою цю таємницю. От реально, там такі фантастичні цікаві подробиці. І все, і втрачено. Я питав у редакторів книжки, ми не знаємо. І нема, все. Дешифрувальників, так, як знати. Так. Тому, можливо, хтось там когось пізнає, але тут ми знаємо, що Льоля – це Леоніда Павлівна Світлична. Відповідно, я пишу Леоніда Світлична, дружина Івана Світлична, Зенек, знову Красівський, Славко Чорновіл, там, Михася Михайлина Коцюбинська. Ну, тобто, книжка живе набагато довше, ніж ми собі думаємо. Десь на попередній книжці, яку Віват видав, я зауважив вимогу закону, яка фігурує, яка демонструється в записі на оцій братській могилі, могилі текстів, в кінці там технічні відомості. І тут написано, термін придатності не обмежений. Тому, думаючи про вічність, я подумав, що краще вже зараз розкрити імена тих людей, кого я знаю, там, практично всі ключові ці скорочення або пестливі імена, які він вживав в своїх листах, приміром, я розкрив, щоб далі дослідникам було зрозуміліше. Це така теперішня формалізована форма фрази «рукописи не гулять». Так, але бачите, закон вимагає тепер це вказувати на книжках. Якщо, раз ви кажете, що книга оздоблена і підкріплена також пресою, про ті часи, то я собі уявляю, скільки праці в це вклалось. Виходить, що тут не тільки тисячі сторінок і оці томи справ, які ви перелопатили, завдяки тому, що Український інститут нацпам'яті дав змогу працювати з ними публічно, а виходить, що це ще й багато роботи з періодикою. І тут варто просто згадати, на початку я, представляючи гостя, не сказав, що він також є колекціонером. У нього, якщо вірити пресі, десятки примірників газет, агіток. Десятки? І десятки тисяч примірників, так, так. Сотні. От навіть сотні тисяч. Просто я бачу 30 чи чимось тисяч. Найменувано. Ага. Очевидно, просто вона ж поповнюється, крім того всього. І якщо ви чули про музей історії преси, то це, власне, є справа Вахтанга Кіпіані. Ось, і я думаю, тим повніша книжка і цікавіша. Ну, зрештою, там ілюстрацій не так багато. Ці справді скани зроблені або з матеріалів преси, або зрештою з відсканованих книжок чи статей, які є в інтернеті або в моїй колекції. Але ідея була не, знаєте, розцяцькувати кримінальну справу КГБ. Як це в анекдоті чи там слова народні, музика КГБ там, чи навпаки. Тобто в цій п'єсі, цю п'єсу писало КГБ. Відповідно, вони мають залишитися тою силою, яка або тримає в напрузі, або викликає гнів, або співчуття. Тобто, фактично, я кажу, сам корпус документів там, від 5-ї сторінки до майже 700-ї, я майже не втручався. Ну, це була спроба і Галини, і моя, зробити так, щоб ми дали можливість людям самому аналізувати. Бо це справді книжка не для читання ввечері, і це книжка для думання. Отак прочитати кільканадцять сторінок, а потім себе згадати, якщо хтось жив в 70-х роках чи на початку 80-х, зрозуміти, яким було тоді суспільство, і чому деякі люди з цього суспільства, начебто народившись в таких самих радянських родинах, відслуживши в тій самій радянській армії, навчаючись в тих самих радянських вишах, їздячи в ті самі колгоспні загони, і навчаючись в радянських аспірантурах з обов'язковим цитуванням Леніна в будь-якій роботі, ставали Стусами чи Сверстюками. Ну, от вони що, з іншого тіста зроблені? Та нічого подібного. Якраз от історія Стуса і історія багатьох дисидентів показує, що там Лук'яненко був комуністом, став антикомуністом. І це був і рух. Він не народився, це не був обман самого себе. Він дитина радянського часу, іншого життя не бачив.
Ісус так само. І от мені здається, що те, що в цій книзі Ісус показується, ну, власне, він сам себе показує таким епічним героєм, це тільки тому, що йому... І тільки тому, що бачите, воно часу часу. Тепер я вам на школі говорю, що... Дуже цікаво. От, це тільки тому, що сама система в цей час стає настільки брутальною, це її вже саме кінець. В 79-му вона окупує Афганістан, починає вбивство 2 мільйонів людей. 2 мільйонів. Бо ми кажемо про війну і про теперішні втрати. Не забувайте, що наші хлопці вбили 2 мільйони людей. Це хто про це буде говорити? От він застає, і ми це застаємо. Польська солідарність, це 80-81 рік, це сутінки в українській державі, коли в Києві взагалі посадили всіх. Останньою було, пішла під, ну, на етап Оксана Яківна Мешко, найстарша дисидентка, найстарша членкиня української гельсінської групи. Коли її посадили, і вона мала 76 років. І її присуджують місце ув'язнення. Село Аян Хабаровського краю на березі Охотського моря, ну от уявіть собі всю Росію і на самому краю на Охотському морі. Цікаво, що в цьому ж селі сидить її син Олесь Сергієнко. І от ця бабуся разом з повіями, з кримінальницями, з вбивцями їде етапом, це здається, чи не півроку тривав етап туди, від собі. Можна було швидше, але її навмисно везли от такими чигирями, як кажуть, до. І вона приїздить в село Аян в той самий день, коли вранці Олеся Сергієнка з цього села вивозять. От коли знімають кіно про дисидентів, навіщо щось вигадувати? КГБ все написало, я кажу, в цій п'єсі все написано. Треба просто мати трохи мистецького дару, щоб це показати. От я вважаю, що такі сцени, ну їх можна багато ще називати. Тому, говорячи про цей страшний час, Стус на цьому фоні страшного київського темного часу виглядає, звичайно, абсолютно епічною фігурою. Мені трошки ваш мікрофон, я вам його зараз поверну. По-перше, не кажіть, що книжка не для читання ввечері, можливо, ще не всі купили, хто захотів. Повертаємося до сьогодення, чи точніше підходимо. Пишучи книжку, і звичайно, що не оминаючи захисника Василя Стуса Віктора Медведчука, чи ви ну, передбачали, чи виглядали вам деякі місця, ці місця книжки, якимись слизькими чи драстичними, такими дразливими? І чи можливо ви, як журналіст і редактор з багаторічним досвідом, навіть свідомо це робили? Тому що ви можете вже розуміти, які, ну, що є на слуху, що спрацює. Можливо, це така кон'юнктурна фішка. Остат Віктор Владимирович, розкрийте, будь ласка. Я написав про Стуса, ну, може, кілька, 20 чи 30 статей. Може, 5 чи 6 програм зняв або фільмів. Тобто, фактично, все, що я вклав там, в тій публіцистичній частині, сказано мною особисто, і тисячами, ну, не, сотнями інших людей, не один раз. Тобто, за великим рахунком, нічого надзвичайного, ну, крім там, наукового пошуку там, в справі Нобеля, наприклад, бо це нове знання, якщо там раніше. Ну, бо немає іншої статті. От Дмитро Стус, наприклад, не погоджується з моїм трактуванням, але я його вже років 8 прошу напишіть щось інше, щоб на тих самих матеріалах, які я цитую, ви могли зробити інші висновки. От мені це цікаво. Поки що, ну, очевидно, він як літературознавець і знавець історії батька може це зробити, але поки що такого тексту нема. Тому, відповідно, це є нова. А все решта, це є, ну, переписування самих, ну, самоочевидних, на мій погляд, речей про те, ким був Стус, ким був Медведчук, ким був його суддя, ким була Михайлина Коцюбинська, ну, там, ким були його спів'язні і так далі. Тому спеціального такого думання, щоб я думав, а що буде, якщо Медведчук на це подасть до суду, скажу чесно, взагалі не було, тому що, ну, якщо думати про Медведчука, то, не знаю, шлунок буде працювати погано, і там життя буде таким яскравим, барвистим і так далі. Ну і в принципі це неправильно. Очевидно, він є учасник там процесу, і в кожній з цих статей або фільмів ми, очевидно, його згадували. Були часи, коли навіть пробували кликати, щоб він коментував, бо правильно з журналістської точки зору дати слово людині. Та й в принципі було б дуже непогано, якби він видав цей том зі своїми коментарями, статтями, це було б дуже цікаво. Ну, він, зрештою, обрав модель таку дуже лукаву. Він говорить, що Стус йому байдужий, але подає до суду на всіх, хто про Стуса пише.
Тому, відповідно, ну, тут треба розібратись. Він хоче, щоб всі були байдужі. Щоб просто уникали. Тобто, ну так, розповідайте про поета, але не говоріть про людину. Про людину, яка опиняється одна під час слідства або одна в залі суду. Оце йому важливо нас так, в цьому переконати. Тому я його не згадував. Там є багато речей, які зараз сьогодні в залі суду. Адвокат каже, ви там дуже правильно, так ніби передбачаючи, поставили лапки там, на фразі «син поліцая». Так я кажу, я справді поставив їх не тому, що я там сильно розумний або передбачливий, але тому, що я не вважаю його сина поліцаєм, бо я бачив його справу його батька в СБУ. Тому, відповідно, знаючи матеріали справи, нема підстав називати його, ну і що так говорити, сином поліцаєм. Але є десятки інших публікацій, де це згадується. І я пишу, що він був сином політзасланця. До речі, трагедія родини теж кіна варта. Його батько був членом організації українських націоналістів. В час війни був на окупованій території в Житомирській області, працював в сільській управі при німцях. Ну, от, за матеріалом справи видно, що діловод, з паперами мав справу. Дехто каже, що він там когось організовував на виїзд в Німеччину, там списки складав. Може бути, це треба досліджувати спеціально. Але КГБ його, чи МГБ ще тоді звинуватили його в тому, що він український націоналіст, що він член ОУН, що він колабораціоніст, отримав по 58 статті термін, і Медведчук народжується на засланні. Тобто він син політичного засланця. Нічого поганого про його батько, ну, ну людина репресована радянським режимом, тому, ну, власне, тут хоча б з огляду на це, і не зробив злочинів. Тобто навіть КГБ не змогло там приписати йому там розстріли євреїв там, чи виселення людей там кудись. Ну, тобто, от він просто людина, яка в час війни опинилася там, де опинився, він інвалід, у нього туберкульоз, він милиці має. Ну, тобто, це дуже трагічна по-своєму фігура. І тому, наприклад, я пишу, що він син політзасланця. Але, оповідаючи різні його іпостасі, я пишу в лапках син поліцая, бо його так називають в деяких статтях. Я з цим, ну, лапки це не тому, що я сильно чекаю умний, а тому, що так, ну, неправильно. Він ним реально не був. Ну, це і цитата виходить і як іронія. Ну, це навіть не іронія, це просто показує, що в банальному сприйнятті світу, так і, знаєте, ми ж часто ярликами там когось іншуємо, от це от такий, до нього приліпив хтось, і воно живе, а воно до реального Володимира Нестеровича Медведчука, його батька, немає відношення. Тому, от, відповідно, я намагався це показати. Якщо суддя розбереться в матеріалах, то вона побачить, що позивач, тобто Медведчук, його адвокат, вони висмикують речі з контексту, звичайно, ну, начебто я назвав його сином. Ну, то ясна річ, що це неправда, і треба хоч би абзац прочитати, і стає все зрозуміло. Дуже цікаво. Я навіть не проти колись тут ще раз зібратися, і ми влаштуємо, Віктор Медведчук знову на вас подасть в суд, а ми все одно зробимо презентацію книжки вашого авторства під назвою «Справа Віктора Медведчука». Такий другий том. Давайте ви. Ви знаєте, в мене стільки хороших ідей, і з списку 10 найближчих нема справи Віктора Медведчука. І я пам'ятаю, не хочеться мати поганий шлунок, як ви казали, але все-таки цікаво ще другу частину запитання про нього задам. Зрозуміло, ну, але ми вже будемо, це просто ваша думка, як здогад. Зрозуміло користь, ну, від того, що розголос пішов. То тепер можна навіть зрозуміти, навіщо вам процес оцей судовий в вашій книзі. Можливо, ви навіть можете бути зацікавлені, щоб він тривав довше і згадки були. А навіщо, як на ваш погляд, він Медведчуку? Це ж нічого нового не сказано. Про це вже всі і не згадували би, а він просто як роздмухує вогнище і сам привертає увагу до цього, і тепер про це дізнаються навіть люди, які раніше, може, і не знали. Чи все-таки це якесь... ну, на майбутнє відстоювання честі гідності, щоб могти сказати, що це не так? Ви так сміливо кажете про честь і гідність щодо Медведчука. Я просто представляю державний заклад, і я не можу стверджувати, що це оксиморон, а ви можете. Бачите, добре буде. Як добре працювати в недержавному секторі, в громадській організації «Історична правда». Медведчук, ну, тобто я, звичайно, не знаю, чому він подає, і взагалі, чому він так себе поводить, і чому він кум Путіна, і чому він, будучи членом, сином члена ОУН, виріс таким, яким виріс. От, тут це окрема тема, я думаю, справді... Може, він подвійний агент?
знаєте, можуть соціальні психологи, там, хто завгодно писати. Тобто це публічна фігура, є маса його інтерв'ю, фотографій, ну, там, якихось текстів, фільмів. Можна скласти портрети, написати, можливо, це навіть хтось би купив, це навіть цікаво було. Але мені здається, що є якісь комплекси, є якісь боліві точки, які його супроводжують там, ну, левову частину життя, особливо з тих часів, коли ми почали ставити питання, а чого, власне, ви себе так поводили у 80-му році? Або, а чому ви так поводили себе там, в 99-му, коли він вже був олігархом, чи була олігархом, і там повів там, команду молодості нашої Верховної Ради і так далі. Тобто ми ставимо питання просто як люди, члени вільного суспільства, в якому не можемо говорити про все. І тому розуміння, чому Медведчук так ненавидить свого клієнта, бо насправді я можу, знову ж таки, на це теж можу подати до суду, бо там серед тих 9 справ, 9 пунктів там подібного роду, що я називаю його маленькою там, чи нікчемною людиною, він вважає, що це не так. Ну, принесе довідку, що він чемна людина, а не нікчемна. Ну, тобто, це, ну, це, знаєте, це гра в от, означення, які кожен може привласнити. Кожному, зрештою, це так. І мені здається, що є якась таємниця, яку він до сьогодні нам не сказав, ну і може не скаже, або таємниця, яку ми ще не знаємо, яка пояснює таку його ірраціональну ненависть до свого минулого. Тому що він не єдиний адвокат українських дисидентів. І тут, дощо, можна навіть озвучити назву статті, яка викликала, здається, 8 з 9 пунктів обвинувачення Медведчука. Це вона називається «Чи вбивав адвокат Медведчук поета Стуса?» Відповідь, ну, спойлером, на мій погляд, ні. Ну, питання ж, знову ж таки, знаєте, в науковій постановці проблеми, ставиться якась проблема, вона вирішується. Або так, або ні, або треба далі досліджувати. От я виходжу на відповіді і там багатьма аргументами це пояснюю, що доля Медведчука, доля Стуси, вибачте, не вирішувалася за лісу, від свого взагалі. Відповідна роль оцих людей, які сиділи в різних там, там прокурор, адвокат, народні засідателі, суддя, їхня роль була статична, тобто вони були акторами в призначеному наперед зіграному спектаклі. Відповідно, кожен мусив зіграти цю роль. Але знаходились люди в Радянському Союзі, зокрема адвокати, які цю роль трактували інакше. Тут важливо, жоден з тих адвокатів не врятував жодного свого клієнта. Тобто ми говоримо про політичні справи кінця 70-х років, коли оці такі олімпійські покоси і гельсінську групу, коли громляли. Всі отримали, якщо це другий термін, 10 плюс 5. Чи от Овсієнка був добрий адвокат Сергій Мартиш, ветеран Великої Отечественної, комуніст, інвалід війни, захищає антисовєтчика і дисидента вже раніше судженого по двох статтях. І він захищає його так, що Овсієнко до сьогодні говорить, що це була порядна людина, яка максимально коректно і шанобливо і підтримуючи ставилася до мене як адвокат. Чи він врятував Овсієнка? Аж ніяк. Васильович отримав 10 плюс 5. Так само, як Стус, так само, як Лук'яненко, так само, як Горин. Але, принаймні, в пам'яті клієнта він залишився людиною. Чи, наприклад, врятувала пані Коріченко, це адвокат або адвокатка Юрія Бадзя, його? Ні, не врятувала. Але вона принесла йому шоколадку від дружини чи від родини. Тобто просто бути людиною, чи його посадили в тюрму, чи розпинали б там, та ні. Просто це треба бути в ситуації, де від тебе ну, дуже мало залежить, просто бути ну, професіоналом. Але, наприклад, один з клієнтів Медведчука, поет Юрій Литвин, який теж був членом Гельсінської групи, він чорним по білому встиг залишити нам текст, в якому написано, що позиція адвоката Медведчука пояснюється не його професійним профанством, а тими вказівками, які він там згори отримав. Ну, хай би Медведчук подав суд на вже мертвого, бо зарізаного у таборі Юрія Литвина. Бо він теж не мав ніяких довідок про те, що хтось давав згори, і я так само їх не маю. Але те, що Медведчук, молода людина, якому тоді 26 років, отримає за 2 роки 2 кримінальні справи дисидентів, до яких потрібні були так звані допуски. Тобто, коли КГБ ну, вирішував, ця людина буде нам допомагати чи не буде. І він отримує 2, а після Стуса ще 2. Це означає, що людина мала довіру системи. От далі історикам спецслужб, історикам радянського там, часу є над чим працювати. Тому, наприклад, ці таємниці, ну, які ми не знаємо до кінця, очевидно, його
турбують, м'яко кажучи, і будь-які розмови про минуле наближають так чи інакше до розкриття цієї теми. Ну, але ви кажете, що врятував би, не врятував би Медведчук свого підзахисного. Це зрозуміло, що не врятував би, але разом з тим, чи повинні ми через це якось толерувати його позицію? Дуже багато є людей, і дедалі більше, мені здається, незгодних, непокірних, які не збираються це робити. І маючи свої аргументи, по-перше, він не приніс шоколадку. По-друге, зараз мені здається, що якраз Литвин говорив про те, що за діяльність Медведчука прокурори змогли дати, ну, за власне участь Медведчука на захисті, прокурори змогли дати більші строки, ніж до цього хотіли. І принагідно в контексті нашої розмови зараз, мабуть, гадати, що в ці дні якраз зареєстровано петицію на сайті президента про принаймні позбавлення Медведчука цього звання почесний юрист України. Якщо це комусь цікаво, можете з'ясувати для себе це питання. Я думаю, що якраз от те, що ви сказали, це достатньо популярний міф. Я, наприклад, такого не знаю, щоб адвокат сказав, що, ну, сказав щось таке, за що прокурори додали. Ну, мені, я не хочу бути адвокатом адвоката Медведчука, от, але, ну, я такого не зустрічав, якщо ви відверто казали. Він говорить фразу, яка є, ну, зараз то запустимо назву сторінки, але близько до тексту я її скажу. Він сказав фразу, що кваліфікація дій мого підзахисного є вірною. І от це часто сприймають як те, що він фактично потурає або солідаризується з рішенням суду і, ну, позицією прокуратури. Це можна так розглядати. Насправді хотілося б, і це, до речі, один з моїх таких незакритих, я це слово не вживаю, чомусь вирішив зараз сказати, незакритих гештальтів, я хотів би, щоб юридична адвокатська громадськість якось би активніше про Медведчука або про той час говорив. Не тільки про Медведчука, ще раз. Дві для мене от такий малесенький, я знаю, то орнітолог, а не ентомолог. Мені птахи цікавіші, ніж от, хоча з цих тварин теж важко жити, насправді. Так от, хотілося б, щоб юридична громадськість сьогоднішня активно проговорювала відповідальність своєї корпорації, зокрема, там, прокурорів, суддів, адвокатів у радянському минулому. Бо зараз живе, і виявляється, що вчора день народження був. У колишнього міністра юстиції і голови Верховного суду Незалежної України Віталія Бойка. От, він голова ЦВК в часи проголошення незалежності. Тобто батько один з батьків незалежності. А в 70-х роках Віталій Бойко – людина, яка, ну, посадила на величезні терміни ветерана Великої Отечественної, Великої Другої світової Миколу Руденка, інваліда майже незрячого, і Олексу Тихова. Тобто фактично ця людина засадила. А потім зараз почесний пенсіонер, там Ярослав Мудрий на грудях, там Байкове попереду, у нього все добре. Ще й день народження. У Овсієнка пенсія, там щось, якщо не помиляюсь, хай він вибачить, 2,5 тисячі гривень. Після 13 років таборів. Коли людину садять у 23 роки, а вона виходить, ну, в 37-38. От уявіть собі, українська держава, за яку вони віддавали здоров'я, і там втрапили в всякі перспективи і так далі, от так оцінює їхній чин, їхнє життя, їхню гідність. Тому мені цікаво, чому Бойко матиме і має, або слідчий КГБ має високу пенсію, а ним засуджений і повністю реабілітований має нуль. От мені хочеться, щоб юридична громадськість про це говорила. І в цьому сенсі є дуже добрий крок, я вам раджу прочитати на «Українській правді». Десь приблизно рік тому вийшов текст, написаний двома адвокатами, Євгеном Костіним, якщо не помиляюсь, і Романом Титикалом. Одним словом, беріть там адвокат Медведчук, от ви знаєте, це «Українська правда». Тобто величезний текст на годину читання про те, яким він був адвокатом з точки зору етики професії, радянського законодавства. Знову ж таки, без претензій, що він мав там стати на залі суду і сказати те, що сказала, приміром, Михайлина Коцюбинська чи Світлана Кириченко, от, якісь такі радикальні речі про честь Туса і про безсудний суд, але він не використав той інструментарій, який, в принципі, був. От мені здається, це дуже правильний шлях, коли ми починаємо обговорювати, бо тоді виявиться, що були адвокати, або там, прокурори, або судді, або навіть співробітники КГБ. Був такий Ветров, здається, КГБіст, який попередив тих, кого будуть арештовувати, що їх арештують.
Ну, тобто, він теж сів, свої 15 років за зраду батьківщини отримав. Але він був порядною людиною, в системі. Тому, відповідно, ми маємо відділити оцих там, унікальних, можливо, а може не унікальних, а переважаючих. У деяких корпораціях, може, це була більшість таких достойних людей. Від тих негідників, які просто були або слабкодухими, або аморальними, або співучасниками злочинів. От мені здається, що такі книги мали б стимулювати цю дискусію, бо слово зараз юридичної громадськості дуже вагоме, і чим більше ми йдемо далі до правової держави, тим суди будуть вагоміші. Це зараз ми сміємося, коли чуємо про Баришівський та Печерський суд. А колись ми будемо пишатися, певно, рішенням українських судів. Баришівським? Ну, Баришівським теж, що Баришівка якось прокляте місце, прекрасний райцентр. Тому я думаю, що все буде добре, коли ми змінимось, і суди зміняться разом з нами. Тому, відповідно, я сподіваюся, що юристи теж будуть робити висновки, що час мине, влада зміниться, але пляма на біографії і на репутації всієї корпорації залишиться. Ну, юристи і журналісти – багато цікавих тем, відгалужень від загальної нашої сьогоднішньої теми. Після моїх запитань ми ще дамо змогу дати кілька запитань з залу, десь так два. Підійдуть мої колеги з мікрофоном. Жорстка у вас. Зрештою, будемо орієнтуватись по ситуації, але вже бачимо, що пізніше є просто розмови, щоб не переходили в зайвий балаган, а ніхто не потім нас не проганяє і не заперечує неформального спілкування, купування книжок, підписування автографів і так далі. Стосовно сьогоднішнього, тут журналісти, і навіть без них нам самим цікаво було би, що у вас сьогодні вранці все ж було на цьому суді? Ну, цікаво, що людина, яка пише книжку про процес судовий над Стусом, і сама внаслідок цього стає учасником процесу. Чим він сьогодні закінчився? Враження. Можливо, ще не всі знають. Так, тут є ще учасник. І чого ви чекаєте? Наскільки ви побоюєтеся? Що там загрожує вам? Сьогодні відбулося перше, або називається установче, підготовче засідання суду у Дарницькому районному суді міста Києва за позовом Віктора Медведчука до мене, до видавництва «Віват» і до друкарні «Юнісофт». Відповідно, друкарня надрукувала, видавництво видало, а я впорядкував книгу. От я Жартомасію навіть запитав адвоката, чи варто це клопотання внести, він сказав, що в принципі можна, але це буде вже взагалі фарс. Я скажу, давайте я подам ще про пропозицію клопотання про залучення третьою стороною Ріната Ахмєдова. Він каже, навіщо? Я кажу, ну я коли писав статтю, я ж користувався світлом. Відповідно, без світла від Києва. Від Ахмєдова, від Київенерго книжки би не було, я би її просто не написав. Він на мене подивився і каже, ну це не зараз. І ще можна Медведчука співучасником злочину, бо там є його цитати. І його цитати. Тобто, одним словом, ми не стали перетворюватися на фарси, очевидно, що це лише для хвилинки розради. Не сказати, щоб сильно ми переживали, але очевидно, що репутація суддівської системи є підмочена, м'яко кажучи, за останні роки. І тому часто ми навіть апріорі на холодне дуємо, бо знаємо, що там все куплено, Бортнов, Медведчук, там інші персонажі все купили і все контролюють. Сьогодні було дуже коректне засідання суду. Суддя опитала, з'ясувала, хто є присутнім. Виявляється, не прийшов ні сам Ясневіч Медведчук, ні його представник, який перебуває за кордоном. Але це не завадило їй відкрити підготовче чи установче це засідання. Ми адвокати, здебільшого, внесли свої клопотання, якісь там описки виправляли. Тобто це була технічна робота, можна сказати, все було тихо, ніяких ексцесів або таких дивних поворотів, на які, в принципі, така трошки небезпека була. Ми думали, а от можуть. Були кілька речей, яких ми боялися, але суддя навіть натяку не дала в даному напрямку сумніватися нам. Тобто фактично все закінчилось тим, що було призначено на п'ятницю, 13 грудня, наступне засідання. Відповідно, побачимо, що за цей час, бо за цей час підготовлені будуть так звані відзиви або відгуки на позов. Там є про що працювати, і вже сьогодні було видно з позиції сторін, вони трошечки, трьох сторін, які захищаються, вони різні, бо, на мій погляд, друкарня взагалі не належний відповідач, вона взагалі не може відповідати за зміст тих файлів,
які роздруковують, там немає ні спеціалістів. Ну, зрештою, у нас немає цензури. Як ви можете друкарня, ви принесли книжку з сопромату, або там книжку там, з історії дисидентського руху, або там книжку китайської мови. Як ви не можете оцінити матюки там, там чи красива солов'їна китайська мова? Ну, тобто друкарня друкує, ну, видавництво, так, вона видавила, то, безумовно, це належний відповідач. І автор чи упорядник текстів так само належний відповідач. Тому ми будемо готуватися, будемо залучати експертів, будемо радитися з спеціалістами. Ми хочемо довести, що жодних підстав відмовитися від висловленої позиції тих самих 9 пунктів, які Медведчук вважає недостовірними і такими, що порочать його честь, гідність і його репутацію, немає. І ми маємо право на такі висловлювання. І адвокат видавництва сказав таку цікаву фразу, що фактично це історична книга, а історія – це наука. А наука не має бути предметом розгляду в Дарвінському суді. Тобто це дуже, дуже хороша позиція. В таких ситуаціях, хочеться сказати, ну, не я придумав, але адвокат видавництва «Віват» правильно сформулював, що це все-таки хоч і популярне наукове видання, на 90% документальне, але навіть мої тексти, вони теж побудовані на масі джерел, фактів. Фактів, джерел, очевидно, з інтерпретаціями, або описуючи людину, яку я не знав, яку ми не знали в більшості своїх, ми мусимо вже якісь речі відновлювати, опираючись на ті відомі нам факти. Ну, я думаю, очолюючи стільки років видання, загальноукраїнське, хоч воно і інтернетне, для вас вже судовий позов – це щось таке з розряду майже повсякденного? Ні, ви знаєте, це, напевно, якщо навіть третій судовий позов. Колись на мене теж за честь, гідність і ділову репутацію подали до суду Наталію Михайлівну Вітренко у бік її слави. Це десь початок 2000-х років. Це, власне, і було піком її слави подати на вас. Як гарно сказано, тішити самолюбство. От. Ні, насправді, була дуже смішна історія, можливо, дехто згадає. Вітренко з сотоварища оголосили голодування в Верховній Раді, протестуючи проти кучмівського режиму. Але я в якійсь замітці, тоді ще не було Фейсбука, тому всі журналісти писали статті, а не враження і думки. То от в одній зі статей я написав таку фразу, ну, іронічно. Тобто я написав про те, що вони голодують. А один чоловік, який живе, так сталося, на вулиці Прилічній, в одному будинку з Вітренко, каже, та вона не ночує в Верховній Раді, вона кожен вечір на Волзі з номерами ВР приїздить додому, а вранці її забирає машина. Ну, я з цього зробив, я теж в наступній публікації зробив таку фразу, що, звичайно, гігієну ніхто не скасовував, бо голодувати в Верховній Раді, але з точки зору чистоти політичного протесту це провал. І от вона подала на мене до суду, що її репутація борця підважується, що я написав, що вона жере, що вона там жере ковбасу. Я цього не писав, але якщо людина вдома за закритими дверима, а не в залі парламенту, голодує, я як людина, яка мала честь голодувати тут на Майдані. Тобто, якщо б голодував кожен, я в Миколаєві, хтось у Львові, третій Херсоні, четвертий Новоград-Волинському, то це не була б революція на граніті, м'яко кажучи. Тому от вона подала до суду і програла цей процес. Другий раз це був той самий адвокат, до речі, який зараз мене захищає, В'ячеслав Якубенко. Це був процес з приводу теж відомої вам історії, проєкту «Великі українці», який був фальсифікований каналом «Інтер» і за фінансове і організаційне сприяння Василя Горбаля, тодішнього лідера партії регіонів міста Києва, і «Укргазбанку», яким він керував. Бо там фактично фальсифікація голосів відбувалася не реальними смс-ками, а перекачуванням через, ну, з комп'ютера на комп'ютер бази даних телефонів клієнтів «Укргазбанку», які про це навіть не знали. Треба уточнити, тоді підлаштували, що Амосу… Ярослав Мудрий. А Ярослав Мудрий замість Бандери, який на другому місці опинився. Бандера… Переміг у конкурсі, телеконкурсі, такому телевізійному, хто, на вашу думку, є українцем століття? Ні, великим українцем. Тобто Бандера випереджав друге місце, на якому був Амосов, і третє Шевченко, і четвертий Ярославович на 400 тисяч голосів, якщо по-чесному, на 400 тисяч. Це феноменально. Причому це аудиторія, зауважте, каналу «Інтер». Каналу «Інтер» аудиторія. На СТБ чи ICTV була б інша взагалі пропорція, але на «Інтері» була там. І тоді вони за два дні вкинули 600 тисяч смс від імені клієнтів, які навіть не знали, що з їхніх телефонів начебто перекачуються ці. Причому там вони настільки були, ну, пофігістами, що за одну хвилину з одного телефону там 800 смс, тоді ще кнопочні були, зауважте, 10 років тому телефон. Ну, тобто це повна маячня.
На щастя, знайшов інсайдер, людина, яка була всередині цієї системи, в телекомунікаційній компанії, яка фактично розказала вам цю кухню мені, зустрівши мене на вулиці. І я тоді перевірив це вийшло так, і опублікував, і Укргазбанк подав мене до суду. І я вам скажу, це теж анекдотична про наш суд ситуація. Ми програвали першу інстанцію катастрофічно. Ми подаємо клопотання, суд їх відкидає. Ми подаємо там прохання викликати представників там, Київстара там, чи канали Інтер, ми кажуть, не потрібно. Як ми можемо це довести, коли без жодного експерта, ну, нас посилали, відверто кажучи. І тут в якийсь момент адвокат каже, ти знаєш, сьогодні я вніс там якесь клопотання, і суддя його прийняла. Так дивно. Потім вона через місяць чи через два нове засідання, і знову якісь клопотання прийняла. А потім суддя пішов на речу кімнату і не повернулася. Досі. Бо, виявляється, ми це не знаєте, треба дивитися на контекст. В цей момент Укргазбанк банкрутує, його викуповує держава, і тому вже нікому не було потрібно платити гроші за ну, рішення. А суддя подумав, що я лівою. Коротше, одним словом, вона просто затягнула це рішення і пішла на речу кімнату, і кілька місяців не виносила жодного. Тому навіть сьогодні я запитав Якубенка, ти можеш подивитися в реєстрі, чи є хоч якесь рішення, ну просто цікаво, що там написано. Він сказав, що там реєстр з 2011-го, а це справа 9-го. Справа тобто... Яні за Бандеру повалила банк. Ні, ну, на щастя, не так, але питання в тому, що система суддівська є такою ну, специфічною, і вона, на жаль, втручається так само в питання свободи, питання телевізійної творчості, питання журналістської творчості чи видавничої діяльності, це актуально. Як тоді там Партія регіонів російська, так зараз СДПУО, там чи як воно називається, ОПО чогось. СДПУО, здається, зараз нема. Ну, хай йому. Та я готовий. Ага. Ну, я вам, по-перше, слава інсайдеру, який це зробив, а вам бажаю, щоб і надалі справа ваша тягнулася так, як тягнеться, без особливих там серцевих хвилювань, щоб позивач боявся дежавю і не приходив на справу по стусу. І... Знаєте, сьогодні тут свідки є. Вже в кінці суду, коли вже суддя виносить, оце, я не знаю, як це називається, результативну частину, але по сьогоднішньому засіданню в залі суду з'являється жирна муха. І починає так літати, такий жирна, така величезна муха, потрапляючи на стрім-трансляцію. Я подумав, що це позивач прислав дрон, щоб з'ясувати, що там відбувається в залі суду. Це був найсмішніший момент, я ледве втримався, бо я бачив цю муху, яка накручує коло, не знаю, де свої, де чужі. Це було дуже смішно. То ви зараз вже не судитеся з Укргазбанком? Укргазбанк збанкрутував, то що там судитися? Клієнта виплачені державні кошти. Тоді збанкрутував, я просто чого питаю, бо в мене одна з зарплат приходить на Укргазбанк. Це вже нічого. Чи щось йому загрожує, чи нічого. Добре. Я не загрожую точно. Поки люди думають над запитанням, заохочую до цього. Я пригадав, добре, що не забув одну річ. Ми дуже довго готували цю зустріч, мабуть, тижнями вимірюється, і весь цей час у мене лежала книжка. От не встиг я тільки в колег запитати, чому я її маю вам подарувати, але тут написано для В.Кіп'яні. Ага, від автора, зрозуміло. Тут гарна тоді естафета буде. Володимир Стецик, його книга «Розворот» про Майдан. Дуже була в нас тут гарна презентація, дуже жваве спілкування, обмін міркуваннями з залом була. Ось, і очевидно, з якихось міркувань він вирішив вам її подарувати. Що я роблю? Дякую. Можливо... Я скажу, ми з Володимиром зустрічалися якраз тут на Майдані на кількох нічних змінах. Тому, власне, я підозрюю, що там може щось написано про це. Можливо, наступному автору книги я подарую вашу, але якось така буде гра. Я вам залишу тоді цей том для наступного гостя музею революційного. Якщо щось ми не допитали або зовсім не зачепили якусь тему, а вас вона цікавить, то, будь ласка, задавайте запитання. Так. Назвіться. Мене Олексій звуть, дякую. Ну, я так зрозумів, що націоналістами стоїть після допитів у КДБ, коли люди порядні приходять і їм кажуть, що ви націоналізмом займаєтеся. Але, тим не менш, питання теж посередине. Як, чи з книжки сказано, як не радянська система, а як російські дисиденти, як латвійські дисиденти, як кавказькі дисиденти ставилися до стуса і до українського дисидентства
Можна розкрити цю тему, будь ласка? Дуже гарне запитання, бо я навіть на цій позавчорашній презентації в книгарні є, я цьому приділив великий шмат розмови, бо там ну, неймовірно нам пощастило, що в Києві в цей день опинився вірменський політзек, колишній політзек Размік Маркосян, співв'язень з Туса в 70-х роках під час мордовського ув'язнення. Він прийшов, він погано говорить російською, то він мене попросив українською мовою прочитати фрагмент зі своєї книжки. Але він видав вірменською мовою вірші Василя Стуса і книгу про Василя Стуса вірменською мовою, значить, яка проросійська Вірменія, на мій погляд, це ну, такий творчий і товариський подвиг. І я перший раз бачив цю людину, хоча знав про нього. От, то я думаю, що ця тема російські, литовські, кавказькі, як кажуть, дисиденти, в житті Стуса це хороша і плідна тема. В цій книзі є два важливих епізоди, які визначають взагалі життя Стуса. По-перше, він останні свої місяці життя провів в маленькій камері вдвох з російським політзеком Леонідом Бородіним. Бородін взагалі з походження литовець, тобто його батько литовець. Але батько був репресований, мати одружилася і взяла, дала дитині ну, не литовське прізвище, бо в Росії сину литовця репресовано було важче. А дала йому там прізвище славного чоловіка, і він виріс як російська людина. Причому виріс не просто як російська людина, а як російський імперець, націоналіст, державник, такий прихильник Великої Неділімої Росії, письменник талановитий, був членом російського національного опору комуністичному режиму і мав два чи три терміни ув'язнення. І от в останні місяці Стуса конфліктологи з КГБ садять поряд російського і українського націоналістів, ну, очевидно, з метою, зокрема, там, викликати між ними непорозуміння і так далі. Але от сам Бородін в цій книжці, це інтерв'ю є, описує ці місяці як ну, одне з кращих місяців свого табірного життя, бо це були люди культури, які говорили про поезію, про переклади. Тобто, фактично, вони не зачіпали дражливих тем, які, власне, на які КГБ розраховував, вони ну, провели дуже гарні оці, ну, якщо можна так сказати, ці місяці, і нам важлива думка Бородіна, тому що він був останній, він чув і бачив останні життєві та репліки Стуса, сказані прилюдно, про початок голодування, той запитав какого, до кінця, ну, тобто ми знав, що він оголошує голодування. Бачили, за що його посадили, за нібито порушення прави, за порушення постелі, ну, на верхніх. Бо він не міг сперся. Одним словом, це свідчення тут є, і Бородін вже через багато років після смерті Стуса, десь на початку 2000-х, я поїхав в Москву, щоб записати це інтерв'ю. Він на Арбаті мав редакцію журналу «Москва», такого націонал-патріотичного російського. І він дуже ну, зрадів, що я приїхав, і начитав мені з голосу, з листа свої ну, свіжі враження, свіжі спогади про Стуса, які потім включив одну з книг. І я їх публікував і на «Українській правді», потім вже з редакцією тут. Тобто він залишив дуже гарний спогад про Стуса. І, в принципі, в таборах ці інтернаціонали тюремні, вони, як правило, були дуже потужні за рахунок того, що люди різного політичного, етичного і так далі спрямування завжди розуміли, що їхній ворог не український націоналіст чи російський націоналіст, литовський там, націоналіст там, чи єврейський сіоніст там, чи отказник, а їхній ворог є комуністична система. Або Москва. І відповідно, навіть для росіян, для того самого Бородіна, комуністична Москва теж була ворогом. І вони, як люди ще з культури, вони знаходили спільну мову і ну, свідчення Бородіна дуже важливе. А другий епізод стосується литовського політзека Баліса Гаяускаса, тут є фотографія його. Він сидить разом зі своєю дружиною Іреною і Василом Овсієнком, про якого я сьогодні казав. Так от, Баліс Гаяускас – це та людина, і його дружина Ірена – це ті люди, завдяки яким суспільство, світ знає останній текст Василя Стуса, який називається «Ставрового зошита». Це 12, я недавно це слово почав вживати, щодо цих тих, це 12 блогів Василя Стуса, написаних на листках паперу, таких невеличких, потім скручених в таку пігулочку, запаяну. І як підказав мені пан Василь, він колись сказав мені, а я забув, але вчора він сказав. Я казав, що пані Ірена винесла з табору ці документи у делікатному місці. А пан Овсієнко, він більш делікатна людина, ніж я, він сказав, у невимовних місцях. Тобто це тюрма для неї. Це тюрма для її чоловіка, додатково. Плюс 5
Володимирського централу. Для неї це просто може бути руки всім ув'язнення за те, що вона робить. Це вона вносила текст не свого чоловіка, від собі, не знайомої людини, за яку вона була готова фактично сісти в тюрму, не знаючи стуса ані дня. І завдяки подружжю Гаявськи, ми маємо цей останній привіт стуса на свободу, де він розмірковує про власне табірний час, про ув'язнення, про друзів, про ворогів, про українську літературу, про тодішніх літературних генералів, таких як Іван Драч чи Дмитро Павличко, ну і так далі. Тобто, фактично, і плюс згадує, звичайно, ті обставини, які його супроводжують, і ті люди, які його супроводжують в цьому періоді. На мій погляд, це дуже важливий, вражаючий текст. Я попросив дозволу у родини Стуса, щоб взяти його до цієї книги, бо композиційно цього дуже сильно бракувало. І оцей Борис Гаявська з його дружина Ірена, винесши цей документ, вони, на мій погляд, ну, внесли себе в Золотий фонд української пам'яті, як люди, які дозволили нам знати Стуса, бо Стус в останньому своєму табірному періоді не мав жодного побачення. І тому все, що він писав, могло бути передано тільки через це побачення, або він мав надію, що вірші позбавлені там сильної там громадянськості там, чи там політичності не будуть вилучені. Він прорахувався. У нього було вилучено таку сіро-блакитний зошит шкільного типу, який нібито називався збіркою «Птах душі». Там були і авторські вірші, і авторські переклади з німецької мови. І відповідно доля цієї книжки, яка не вийшла за межі табору, є теж така одна з таємниць, звернення до КГБ ще в 90-х, до ФСБ в 90-х роках не дало. Тобто російська держава не дала відповіді, чи вони щось зберігають, сказали, що документи або не збереглись, або як мало затримувані, можливо, були знищені. От Єлена Боннер, дружина Сахарова, колись сказала, що не вірь КГБ ні в дощ, ні в сніг, ніколи не врут, ні тим більше, коли вони говорять правду. Так от, я не знаю насправді, що сталося з цим збірником. В фільмі заборонено показують, що ці вірші спалюють. Може, це, може їх спалили, може їх тримають у справі на Луб'янці. Тому це питання. Тому доля оцих текстів і цієї людини, про яку ми говоримо, великою мірою залежала від дружби з такими людьми, як Гаявськас, як естонець Март Ніклус, як латиш Гуннар Астра, як євреї, росіяни, ну, ясна річ, українці і грузини і так далі, люди, які сиділи в радянських таборах. Ви під кінець відповіли нарешті на моє перше запитання, яке я першим запитав. Ви як орнітолог, я тепер зрозумів, чому взялися за цю справу, бо птах душі, все-таки птах там. Бліц, скільки ви продали книг уже приблизно точно? Через мої руки пройшло приблизно 1500 книг за останній місяць. Це через мої руки. Це без системи там інтернет-продажі і так далі. Тобто це багато. Але взагалі, я думаю, вже 5-6 за останні там 2 місяці. Для книги на 700 сторінок не про любов. Це я дуже. Хоча насправді це книга про любов. Але це трошки про інше. Це дуже багато. «Орієнтир» – це книга Володимира В'ятровича, як вона називалася? «Секрет»? Так, «Операція під грифом секретно». Кажуть, що він продав 50 тисяч, тому що у нас є «Орієнтир». Ми з Медичком працюємо в цьому напрямку. Я пропоную тоді, закінчуємо з вступною частиною і переходимо до головної. Я хочу купити цю книжку тут з авторською присвятою. А взагалі, я не знаю, якщо я не поспішив поперед батька в пекло, анонсувавши, що буде продаж, чи принесли ви книжки? Вони є 20 штук. 20 штук. То вже 19, бо я одну купую. Це все, що ти говориш, що ми одну купуємо,